українська команда дізналася імена суперників у Єврокубках. Про це детальніше у Футбол Ньюс. Добрий день. Суперника по третьому кваліфай-раунду Ліги чемпіонів дізналося київське «Динамо». Ним став бельгійський «Брюге», за який у цьому сезоні на правах оренди гратиме українець Едуард Цоболь. Процедура жеребкування виявилась доволі цікавою, адже спочатку кияни у суперника отримали Краснодар, але УЄФА розводить українські та російські клуби, тож «Динамо» довелося почекати імені свого опонента. Перший матч, що відбудеться 6 або 7 серпня, підопічні Хацкевича проведуть на виїзді. Матч відповідь у Києві 13 серпня. Брюге, як і «Динамо», є срібним призером свого чемпіонату. Бельгійські перегони. Команда програла Генку нашого Руслана Малиновського. Відтак шлях у нинішній лізі чемпіонів так само починає з третього кваліфай-раунду. У новий сезон Брюге входить з новим наставником Філіпом Климаном, який і привів Генк до чемпіонства. Крім того, як уже повідомлялося, у літнє трансферне вікно до команди на правах оренди приєднався український захисник Едуард Цоболь. Натомість Брюге залишив найкращий бомбардир команди минулого сезону Веслі. Нападник перейшов у Астон Віллу. Обережно та із насторогою наступного суперника «Динамо» оцінюють фани киян, мовляв, Брюге. Хоча і не топ-клуб, але матч буде напруженим для української команди, тож фаворита пари ніхто з опитаних визначати не став. Взагалі-то це дуже стабільна команда, сильна команда, яка може бути несподіванкою для любої команди. Скажемо так. Соперник как бы сильный, и «Динамо» тоже как бы команда не из слабых, поэтому, я думаю, игра должна быть наравне. Вице-чемпион Бельгии. В Бельгии сильный футбол, поэтому, думаю, «Динамо» может и не справиться. Вообще не повезло. Брюге – это такой средний, не топ-клуб, это средний клуб европейский, такой мощный клуб, с поставленной игрою. Але нема таких видаючихся зірок в клубі, які б могли вирішувати долю матчу одноосібно. Тому нелегка буде гра, тому що і в «Динамо» на сьогоднішній день молодь ще не зарекомендувала себе в повну силу. Свого потенційного опонента у тому ж таки третьому кваліфай-раунді Ла Ліга Європи дізнався Маріуполь. Суперником азовців буде переможець протистояння між голландським АЗ та шведським Хеккеном, що грають у другому етапі кваліфікації. За процедурою команди та пари були розподілені на 5 груп, і кожен отримав порядковий номер. Власне, числа, а не назви команд з кошика діставав Джорджо Маркетті. Перший матч для підопічних Олександра Бабича буде домашнім і відбудеться 8 серпня. Гра у відповідь за тиждень 15 числа. Ми розуміли, що ми не сіяні і нам попадеться серйозний суперник. В принципі, і за цією парою ми будемо слідити. Поки інформації у нас немного, але два матчі, які будуть між собою, будемо слідити, розбирати. Як би там ні було, можу сказати, що шанси 50 на 50. Уже перший матч, як я розумію, ми будемо грати вдома. Поэтому главное до этого матча, чтобы все были здоровы и успеть укрепиться. Пусть победит сильнейший, скажем так, нету такого, что хотелось бы либо шведов, либо голландцев. И та эта команда. Будем следить, в Швеции мы уже были, давайте съездим в Голландию. Как бы по той корзине, которую мы видели, жеребьевка нормальная. Я, честно говоря, я думал, что мы попадем на Вулверхэмптон. Натомість «Зоря» свій шлях у Лізі Європи розпочне з другого кваліфікаційного раунду. Як стало відомо раніше, луганський клуб 25 липня поїде до Чорногорії, аби зіграти з місцевим клубом «Будучність». Матч-відповідь відбудеться у Запоріжжі 1 серпня, а нині «Уньйоні» стало відомо і потенційного суперника у наступному раунді. Тож, якщо «Зорі» вдасться пройти «Будучність», то українська команда зустрінеться з переможцем пари, ось як ЦСКА «Софія».
А неділя припіднесла важливі уроки для «Динамо» перед стартом сезону. Кияни після повернення з Австрії провели одразу два спаринги за один день. Однак не здобули жодної перемоги. Надвечір, зокрема, отримали холодний душ від новачка УПЛ «Колоса». Перший тайм завершився без голів, а вже на старті другої половини ДП насфолив у своєму штрафному майданчику і подарував ковалівцям пенальті. Гавриш не пробачив іменитого суперника з позначки. Беседін невдовзі відновив паритет, проте не Хтій знову вивів гостей уперед. Компенсований до гри час, Бурда ще й залишив свою команду у меншості за фол останньої надії. А чорноморець гарматним ударом зі штрафного створив справжній шедевр, тож 3-1 за Колосом. У матчі проти ковалівців, який «Динамо» проводило фактично основним складом, не було Франа Соля і Віктора Циганкова. Як пояснив уже після матчу Олександр Хацкевич, обидва травмовані. Але якщо поява українця в матчі за суперкубок проти «Шахтаря» ще можлива, то іспанець з'явиться на полі не раніше 3 серпня, коли кияни у другому турі протистоятимуть Львову. Динамівський слід був і у іншому спарингу, який відбувся у Полтаві між двома представниками УПЛ. Ворскла приймала Дніпро-1. Дебютант елітарного дивізіону вийшов вперед на 30-й хвилині. Орендований у «Динамо» Владислав Супряга отримав м'яч на чужій половині. Несподівано для оборони пішов у спурт самотужки. Зрештою, оборонці прогавили момент, коли форвард потрібно було зустріти. Супряга вийшов вічнавіч і своїм шансом скористався. На 40-й хвилині Владислав оформив дубль. Простріл з лівого флангу форвард у дотик переправив у ворота. По перерві забив ще один орендований з «Динамо» новачок Дніпра-1. Це Булеця розкішно поклав м'яч зі штрафного точно у дев'ятку. Ворскла реалізувала свій стандарт. Після подачі кутового головою забив Чесноков. Потім дніпряни відновили перевагу у 3 голи. Хет-трик оформив Супряга. Попри контрольний статус матчу, поступатись новачку у 3 м'ячі на власному полі для Ворскли виглядало не найкраще з точки зору іміджу. Але на останніх хвилинах полтавцям вдалося виправити ситуацію і піти з високо піднятою головою. Денис Васін спершу забив з гри, а потім з пенальті. У підсумку 4-3, тобто Дніпро-1 був сильнішим за Ворсклу. Однозначні емоції від матчу, тому що проігрували 3-0, потім 4-1. Действительно, они, ну, это хорошая команда, он хороший тренер. Они тактически грамотно играют, молодые, резкие, очень понравились. Но у них действительно 4 удара, 4 гола. Ну, я их поздравляю с победой. А нам надо работать, видно, над реализацией. Новачки УПЛ «Колос» та «Дніпро-1» дебютуватимуть в найвищому українському дивізіоні домашніми поєдинками. Щоправда, ковалівці щонайменше сезон гратимуть не у рідному селі, а у столиці. Причина – реконструкція власного стадіону. Тож керівництво «Колоса» свій вибір зупинили на «Оболонь-арені». Тему продовжить Владислав Урубков. Оболонь-арена повертається на футбольну мапу УПЛ. Тут цього сезону гратиме новачок еліти «Колос», якому свою домівку надала місцева «Оболонь-Бровар». Тож клубам доведеться ділити ось це поле, а тренерам – господарську лаву запасних. Оскільки арена у ковалівці не відповідала вимогам прем'єр-ліги, на час її реконструкції клуб шукав тимчасове місце дислокації. Розглядали різні варіанти, але зупинилися на найпівнічнішому стадіоні столиці. Десь приблизно місяць назад футбольний клуб «Колос» звернувся до нас з проханням проводити до свої матчі. Ми до цього питання віднеслися з розумінням, тому що ми розуміємо, що така ситуація може відбутися з кожним клубом, тим більше, що клуб «Колос» знаходиться рядом біля Києва, і вони будують свій стадіон, тому, звичайно, команді прем'єр-ліги треба дати десь грати. Для нас це, як кажуть, і додатковий заробіток одночасно, ну і в той же час ми допомагаємо людям. Такий досвід співжиття на «Оболоні» не перший. Позаминулого сезону разом із пивоварами стадіон орендувала «Кам'янська сталь». Тоді найбільше нарікань спричинив стан газону на старті весняної частини чемпіонату. Через день грали дві команди. Грала «Сталь» і грали ми. Тому тоді були дуже великі проблеми, особливо коли були складні погодні умови. Зараз ми попросили Федерацію футболу під час жеребкування створення календарю, для того, щоб нас розвели в часі. Тому я думаю, що недільний
термін, промежуток достатній для того, щоб нам підготувати поле, щоб поле відпочило, відремонтувати, для того, щоб наступний матч пройшов як от на тому рівні, на чому відповідає. Просто... Відкрити сезон на Оболонь-арені випало саме ковалівцям, а отже вже наступного тижня «Колос» дебютує на найвищому рівні домашнім поєдинком із Маріуполем. Тепер до справ із-за кордону. Продовжує американське турне переможець. Ліга чемпіонів англійський Ліверпуль у Бостоні. Команда Клопа зіграла черговий спаринг. Суперник іспанська Севілля зустрілись команди на бейсбольній арені місцевого клубу Red Sox, яку спеціально підготували для футбольного матчу. Обидва клуби на початок поєдинку мали безліч гольових моментів. Першими відзначились іспанці. Наліто ударом у дев'ятку замкнув флангову передачу. За 6 хвилин відновив паритет Оріги, який після заблокованого удару Філіпса чудово зорієнтувався на добиванні. Згодом Севілля залишилась у меншості. Пряму червону картку отримав Гнаньон за відвертий удар опонента ззаду. Та це не завадило підопічним Лопетегі перемогти. На 90-й хвилині Посовий, що вічнавіч з голкіпером, обіграв його та переправив м'яч у сітку 2-1 на користь Севіллі. А Ліверпуль зазнає другу поразку поспіль у США. Немає причин для вибачень. Це футбол, і сьогодні ми програли. Ненавиджу програвати. Все пішло не так, як планували, але попереду набагато важливіші матчі. Сподіваюсь, майбутні поєдинки стануть показовими, і ми зможемо втілити свою роботу у позитивний результат. Атмосфера була особливою. Було схоже, що ми граємо на Енфілді, та це ще більше мотивувало нас на перемогу. Це не футбольний стадіон, але все було на найвищому рівні. Вболівальники зробили цей матч неймовірним. Діамант. А в Сінгапурі набирає обертів міжнародний кубок чемпіонів. Захоплюючим стало побачення Тоттенхема і Ювентуса. Фіналіст Ліги чемпіонів до перерви виглядав краще. І на 30-й хвилині завдяки голу Ламели англійці вийшли вперед. Натомість Ювентус добре провів дебют другої половини. І вже до 60-ї хвилини підопічні Сарі вийшли вперед. Спочатку рахунок зрівняв Ігуаїн, а потім забив ще й Кріщано Роналдо. Невдовзі на табло знову був паритет, зрівняв рахунок Лукас Мора. А прикрасив цей матч Гаррі Кейн, лідер шпор, за кілька секунд до фінального свистка наважився на удар з центру поля, що стало сюрпризом для щасного. 2-3, і Сарі розпочинає роботу в Ювентусі із поразки. Окрім Сарі, вчора у складі б'янконері стався ще один гучний дебют. Найдорожчий захисник в історії футболу Матеїс де Ліхт до стартового складу не потрапив. Тим не менш, голландець все ж вийшов на поле, замінивши на 63-й хвилині Бонуч. Руслан Малиновський знову відзначився результативними діями у матчі за Аталанту. Як і 4 дні тому, бергамці грали проти не набагато слабшої команди Ренате із серії С. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні у двох таймах використав два повністю різних склади. Малиновський вийшов по перерві, коли рахунок вже був 3-0. Невдовзі Руслан посприяв четвертому голу, віддав асист на колі. У підсумку ж Аталанта розгромила Ренате 6-0. Мені подобається те, як команда працює. Відчувається, що хлопці втомилися під час виснажливих тренувань, але усі вони мають великий ентузіазм перед сезоном. Стосовно Малиновського, то вже помітно, що ми отримали індивідуально дуже сильного гравця, незважаючи на фізичні кондиції та той факт, що він опинився у новій країні, у новому колективі. Руслан виграв чемпіонство з Генком, виступає за збірну України і без сумнівів був одним з найкращих гравців у Бельгії в минулому сезоні. Неабияк вірить в успіх Руслана на Апенінах італійська преса, зокрема редактора бергамського видання «Тутто Аталанта» Лоренцо Казаліно, вразила впевненість українця у своїх силах. Далі цитата: «Малиновський стане відкриттям не лише для Аталанти, але для всієї серії А. Вже з перших матчів він продемонстрував характер і бажання стати основним гравцем клубу. Не сумніваюся, що Руслан буде важливою фігурою на шахівниці Гасперіні. Побачите, наприкінці сезону його трансферна вартість зросте удвічі». Кінець цитати.
Символічно у Каталонії свою тренерську кар'єру розпочав Хаві, щоправда, не на чолі рідної Барселони, а біля керма Альсада. Катарський клуб нині проводить в Іспанії тренувальні збори. Першим суперником під керівництвом легенди футболу стала команда 4-го іспанського дивізіону «Паламос». Спаринг з місцевим колективом викликав ажіотаж уболівальників, які прийшли побачити свого кумира на власні очі. Після роздачі автографів та спільних фотографій з фанами, Хаві разом із командою зосередився на грі. Розпочав новоспечений наставник свій тренерський шлях з пропущеного м'яча. Але наприкінці поєдинку підопічні виправилися і зрівняли рахунок. Тож 39-річний Хаві у статусі коуча свій перший матч зіграв у нічию 1-1. Попри це, після гри фани вітали його як переможця і ще довго не хотіли відпускати наставника-дебютанта. Не пропустіть наступний випуск о 22:00. Наразі це все. Побачимось і вдалого дня.